Із поліетиленових пакетів, пластянок та паперу батьки першокласників Золотоніської гімназії імені Семена Скляренка створили колекцію дитячого одягу. Зі слів директорки навчального закладу Любові Денисюк, усе, аби привернути увагу до екологічних проблем України. Вчора у межах тижня «Мода», який є обов'язковим для нової української школи, першокласники влаштували показ цих екокостюмів. Першокласники Золотоніської гімназії демонструють глядачам свої костюми, зроблені із паперу, пластянок та поліетиленових пакетів. Першокласник Гліб Гребінський сьогодні в образі Гаррі Поттера. Нам розповів, чому замовив батькам такий костюм. Він добрий, він чарами користується, тому що він бореться зі злом. Плащ Гаррі Поттера зі сміттєвих пакетів і капелюх з паперу батьки першокласника створили за вечір. Треба уділяти дійсно завжди час дітям, знаходить цей час. І от як якісь робимо коробки, да? Ми разом з сім'єю, в нас ще є старша дівчинка, і вона цим займається, плюс у нас Глібчик, і ми всі з сім'єю. Тобто оця робота нас якось дружує з гуртовою. Усього школярі продемонстрували 13 костюмів із вторинної сировини. За програмою нової української школи щотижня у нас іде кожного тижня нова тема. Цього тижня в нас тема мода була. І от підсумковим заняттям за цей тиждень було свято показу мод. Перед цим у нас були проєкти, мене батьки дуже здивували, і при цьому виконанні цього проєкту теж батьки молодці справились з завданням. Я, в принципі, і казала, що можна попростіше було зробити, але ж кожен намагався зробити для своєї дитини якнайкраще, і ми це все побачили. Для Ніколь Краснової мама з сестрою виготовили два костюми – гавайської принцеси із поліетилену та Маші і ведмедя із паперу для обгортання квітів. Взагалі воно легко і дуже цікаво, і Ніколь було цікаво допомагати, вибирати. Вона ж таким, в неї такий захват, вона в захваті була. Ось так, якось так ми всі разом, втроєм зробили такі от два образи. Усією родиною майстрували костюм батьки першокласника Івана. Він сьогодні інопланетянин. Я довго готувався до свята. А як саме ви готувалися? Ми робили костюм. Мабуть, потрібно робити не тільки от молодших, а і навіть і в старших класах, учить діток, як можна переробити вторинну сировину. Надзвичайно цікаво. Ідеї для костюмів деякі батьки знайшли в інтернеті. Там підгледіла, як його зробити, Олена Шарапа, мама першокласниці Богдани. Дівчина сьогодні веселка. Насправді костюм виготовляється дуже легко, виглядить багато, скажімо так. Саме складне, я б сказала, в приготуванні цього костюму, виготовлення костюму, це було підбір матеріалу. Тому що, як ви знаєте, в магазинах ходите, дивитесь, то поліетиленові пакети, як правило, там певних кольорів і все. І дуже складно от саме було такі яскраві знайти. Зі слів директорки Золотоніської гімназії імені Семена Скляренка Любові Денисюк, на створення колекції екокостюмів вчителів та батьків надихнули можливості нової української школи. Нам дозволили експериментувати, і вчителі експериментують. Це дуже складно, потрібен час, потрібні, можливо, інколи навіть кошти, ресурси якісь додаткові. Без батьків ми просто не можемо реалізувати ці проекти. Але кожен батько хоче бачити свою дитину в якомусь новому амплуа. Батьки втягнулись, вони в нас теж експериментатори, вони не бояться цих новацій, вони наші активні партнери у всіх проектах. Ольга Уржі, Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини.